Чи допоможе збільшення боєприпасів росіянам, як розголос українцями корупційного скандалу посприяв розслідуванню підприємця, що, ймовірно, розкрадав мільйони на ЗСУ? Чому нам з вами можна вболівати за Нікі Гейлі на американських праймеріс республіканців, і ще як росіяни вкрали українську милу ніжну пісню, як їм навіть не зачихалося після цинічної крадіжки. Слава Україні, слава українським силам оборони і вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. Мене звати Софія Трощук, і це був анонс того, як і не тільки виглядатимуть наші дві інформаційні години. Тож, із важливого питань фронту та можливостей росіян будемо з вами починати, адже Російська Федерація із завершенням літа 2023 року збільшила кількість вироблених боєприпасів для війни в Україні, однак якість їхня суттєво падає. Таку інформацію оприлюднив очільник української розвідки Кирило Буданов, він дав інтерв'ю міжнародній пресі. Тож далі головні тези оглядаємо разом із вами. По-перше, ракетні удари з боку Росії спричинені бажанням агресора оголосити 2023 рік переможним. Реальних воєнних успіхів у ворогів не було. Втім, за словами Буданова, у російських ракет є низка недоліків. Вони часто промахуються. Ми негайно ж відправили їм нашу відповідь. Ціллю були їхні військові об'єкти, додає очільник української розвідки. Якщо порівнювати з попередніми роками, то з кінця літа 2023 року в розвідці спостерігають збільшення кількості виготовлених Росією боєприпасів. Водночас наші експерти відзначають зниження якості цих снарядів. Інтенсивне застосування безпілотників із обох боків зумовило неможливість проведення як російських, так і українських наступальних операцій. От вам і новітня зброя, яка змінює, бодай частково змінює хід війни. Ще один фактор – це щільність мінних полів, якої не було з часів Другої світової війни. Ну і в розвідці також кажуть, що знають рішення для безпілотників. Це електронні засоби протидії, на які, до речі, навіть ми з вами збирали кошти у наших ефірах для того, аби могли наші бійці ворожим пташкам протидіяти. Для мін тим часом потрібне спеціалізоване обладнання. Дуже будемо сподіватися, що направду союзники розуміють це і допоможуть із цим важливим питанням. Ну і далі до води переходимо, адже північна частина Чорного моря, за словами Кирила Буданова, перебуває під контролем України, як і газовидобувні платформи. Морські експортні коридори, які дуже важливі для нашої економіки, знову функціонують, навіть попри ризики. Каже Кирило Буданов, цитую, «Ми регулярно атакуємо військовий флот і портові споруди противника, тож росіянам поспіхом довелося перекидати усе на південний схід». За словами глави української розвідки, росіяни намагаються створити військово-морську базу на окупованій території Грузії. У 2023 році відбулися перші українські висадки на території тимчасово окупованого Криму, хоча дехто вважав їх неможливими, і це справді так. Тож це дає надію, особливо українцям, які на півострові уже 10 років живуть під російською окупацією, і багато хто з них уже почав опускати руки. Усі думали, що у Москви сильна армія, але слабка економіка. Виявилося, що навпаки, армія слабка, а економіка Росії може бути слабкою, але країна ж ніяк не голодує. З такими темпами вона може протриматись доволі довго, каже Кирило Буданов. Нинішніх західних санкцій недостатньо. Вони повинні були б зачепити основні сектори економіки Російської Федерації. Йдеться про енергетику, металургію і фінансову систему загалом. Говорить очільник українського відомства також і про те, що нам зараз потрібно більше снарядів і артилерійських систем. Йдеться не лише про сучасні технології. Україну цікавить усе, включно зі старими системами, які вже не використовуються. Питання кількості важливим. Тим, хто за кордоном вважає, що втомився від України, доведеться піклуватись про росіян, коли вони прийдуть займати їхні власні території, наголошує Кирило Буданов. Він також стверджує, що держава-агресорка веде війну не лише проти України, вона веде війну проти НАТО, про що з самого початку твердить їхня пропаганда. Далі з вами коротко оглядаємо ситуацію на українських фронтах. Маємо свіжу інформацію від Генштабу Збройних сил України. Упродовж доби відбулося 64 бойові зіткнення. Загалом ворог завдав 3 авіаційні удари та здійснив 16 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, професійний ліцей та інше
цивільна інфраструктура. До південних фронтів переходимо далі. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили 3 атаки ворога, а західніше Вербового, що у Запорізькій області. На Херсонському тим часом українські захисники надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із цих займаних позицій. Упродовж минулої доби противник здійснив 3 безуспішні штурмові дії на позиції Сил оборони. Ну а далі ми з вами говоримо детальніше про схід. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 2 атаки ворога біля Синьківки, що на Харківщині. На Лиманському напрямку наші оборонці відбили 6 атак окупантів у районах Макіївки, що на Луганщині, та східніше Тернова, що у Донецькій області. На Бахмутському напрямку українські сили оборони відбили атаку противника поблизу Кліщіївки, а на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони упродовж доби відбили 10 ворожих атак неподалік Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 17 атак біля Первомайського та Невельського, що на Донеччині. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати окупантів у районах Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки, де відбили 13 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не вів. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Виснажують ворога уздовж всієї лінії фронту. Упродовж доби авіація Сил оборони завдала ударів по 2 районах зосередження особового складу ворога. Підрозділи ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та склад боєприпасів ворога. Дякуємо нашим військовим за те, що бережуть над нами небо, а під нами землю. Напередодні суд арештував майно сім'ї скандального львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Йдеться про пожитки сім'ї скандального львівського бізнесмена, який за версією слідства намагався дати хабар працівнику ДБР. У межах розслідування за фактом здійснення поставок товарів для потреб Міністерства оборони України було проведено обшуки за адресами проживання та роботи бізнесмена, за адресами проживання директорів та офісів і підконтрольних йому компаній. Для забезпечення відшкодування спричинених збитків було накладено арешти на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також на майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Згідно з попередніми висновками експертизи, уся продукція, яку поставили компанії Гринкевича для Міноборони у 2023 році, не є якісною для використання Збройними силами України. Нагадаю, правоохоронці кілька місяців тому почали кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Сил оборони. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на понад 1,5 мільярда гривень. Слідство встановило, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. На хлопський розум будівельні компанії виготовляли одяг для ЗСУ. Звучить геть нелогічно. За попередніми оцінками, це призвело до збитків бюджету на понад 1 мільярд гривень. І йдеться також про зрив постачання. Правоохоронці виявили повне невиконання 6 контрактів. Щонайменше за 7 договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що 8 договорів виконані із запізненням до 5 місяців. Зараз правоохоронці перевіряють причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. Досудове розслідування триває. Я також нагадаю, що Ігоря Гринкевича затримали 29 грудня. Він саме намагався дати 500 тисяч доларів хабаря одному із керівників головного слідчого управління ДБР. Таку суму підприємець пропонував за сприяння у поверненні майна, яке вилучили у підконтрольних компаніях у ході розслідування кримінального провадження. Ймовірному зловмиснику повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу України про пропозицію надання неправомірної вигоди службовій особі, а запобіжний захід обрали СІЗО без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років за кратами.
Якщо провину доведуть, бо ж зараз діє презумпція невинуватості, то кажемо мало. 8 років за те, що наші військові недоотримували одягу та спорядження, а сім'я його збагачувалася у час війни, це мало. Однак емоційну сторону поки відкидаємо і поговоримо з вами про інші факти. Зараз на екрані ви можете бачити сім'ю Ігоря Гринкевича. Зліва направо, спершу він, тоді донька Ольга Швець, син Роман Гринкевич та дружина Світлана. За інформацією медіа, компанії підозрюваного також постачали продовольство для Міністерства оборони, зокрема підприємство «Девелопмент», власницями якого є донька Гринкевича Ольга та дружина Світлана, у квітні отримала контракт на суму 1,7 мільярди гривень і постачало харчування на Одещину. Закупівлі підприємство робило, яка несподіванка насправді ні, за ймовірно завищеними цінами. Наприклад, компанія постачала сметану по 144 гривні за кілограм, молоко по 45 гривень за кілограм, вершкові десерти по 150 гривень за кілограм. Тож, так видається, не дивно, що родина володіє чималими статками. В Україні... Згідно з даними аналітичного ресурсу «Юконтрол», у власності Ігоря Гринкевича є лише одна ділянка у Вишгородському районі на Київщині, площею майже 2 гектари, призначення землі – ведення сільського господарства. Натомість дружина підприємця, 50-річна Світлана, має у власності 3 квартири у Києві, 3 помешкання у Львові та 3 земельні ділянки на Львівщині, 1 ділянку на Закарпатті. Газета «Високий замок» повідомила, що дружина Гринкевича викладає маркетинг в Інституті економіки і менеджменту Львівської політехніки. Згідно з розслідуванням «Кавун Сіті», Світлана разом з донькою Ольгою взимку 23-го року стала власницею частини ПАД «Кар'єру управління», яке орендує Ясниський піщаний кар'єр біля Львова. На видобування піску компанія має дозволи від Львівської ОВА. У 2018 році, коли ПАД «Кар'єроуправління» ще не належало Гринкевичам, документ про продовження оренди підписав Олег Синютка. Донька і мати також у квітні 22-го року заснували транспортну компанію «Альянс» і «Мекс Транс» та купили 5 вантажівок. Зазначимо, що Ольга Швед також є власницею ресторану «Сейвор», який розташований поблизу арени «Львів», у готелі «Катерина», що з березня 22-го року належить Світлані Гринкевич. Те, що Гринкевич, Ірина Федак за 2023 рік стала власницею 3 земельних ділянок на Львівщині та 1 на Київщині. У її розпорядженні також 127-метрова квартира у Львові. Вона має частку у підконтрольних зятю компаніях. Непогано збагатився і син затриманого Гринкевича Роман. У травні 23-го року він придбав за 25 мільйонів гривень будинок в СМТ «Козин» площею майже 300 квадратів. Там же він має 2 земельні ділянки. Крім помешкання, Роман Гринкевич купив в СМТ «Козин» 2 земельні ділянки. Журналісти кажуть, ця родина володіє автопарком вартістю 750 тисяч доларів. Цікава історія з нареченою Романа, сина підозрюваного. Його дівчина – художниця Соня Морозюк. Попереднього року вона придбала галерею у центрі Києва за 250 тисяч доларів та Porsche Cayenne 2015 року. Морозюк запевняє, що перебуває у стосунках з Гринкевичем лише 5 місяців, а всю нерухомість придбала сама, оскільки за 2023 рік заробила приблизно 100 тисяч доларів. За її словами, вона успішно продає свої роботи, картини є у зірок та навіть у президента. У жовтні 2023 року Роман Гринкевич зробив пропозицію дівчині у Венеції. Туди постачальник Міноборони виїхав як волонтер фонду Hope.ua. Ну, отаке воно, знаєте, сучасне волонтерство у час повномасштабної війни, коли справжні волонтери не можуть виїхати за кордон, бо їх не пропускають. І доводиться по зв'язках якось домовлятися за цей виїзд, щоб щось важливе забрати. Або відправляти дівчат за кордон, аби вони везли автівки, дрони, чи що там ще, якій бригаді необхідно. Ну, але зрештою, також Соня твердить, не знала, звідки у нареченого гроші. Ну, так же буває, коли заручаєшся з людиною, хочеш провести з нею життя, але не знаєш, чим та заробляє собі на побут. Мисткиня каже, якщо провину нареченого доведуть, разом вони бути не зможуть. Звісно, не зможуть, бо якщо доводять провину, зловживання чи розкрадання коштів, то ту людину, на чиїй совісті важка провина, садять за ґрати.
Тепер не про ті шлюби, які мають усі шанси розпастися у зародку, а про ті, які вже є на папері. Дружина Ігоря Гринкевича Світлана є викладачкою Львівської політехніки. Студенти напередодні виявили намір протестувати її освітню роботу, але довго чекати не довелося. Професорка Світлана Гринкевич написала заяву за власним бажанням. Ну, а ми тепер чекаємо на деталі розслідування і на розширення кола підозрюваних, бо ж якщо направду кошти розкрадалися, то у Міноборони був хтось, хто це дозволяв робити. І цей хтось або ці хтось мають понести справедливе покарання за таке цинічне збагачення на українських воїнах. Знаєте, в українському суспільстві дуже часто є теми, які на часі і теми, які не на часі. Звісно, і перше, і друге точно у лапках. Чвари між українцями, вони точно не на часі. А політичні маніпуляції, вони не на часі, не на часі, не на часі. Інших слів не маю. Я не знаю, якісь політичні амбіції деяких представників політики зараз, у час повномасштабного вторгнення, вони теж абсолютно не на часі. Але коли говорять про те, що розслідування не на часі, то не довіряємо таким особистостям, які таке говорять. Бо розслідування і повернення коштів до держбюджету, воно завжди і завжди на часі. Ми з вами не забуваємо, що головний ворог України – це Російська Федерація, це росіяни – ті росіяни, які приїхали на територію нашої держави, які вбивають, гвалтують, мародерять і мають намір невідомо чому, не знаю, може за Владимира Путіна чи за Руську глубинку, захопити ще якесь село в Україні. І тут ми дуже і дуже вдячні українським силам оборони за те, що вони бережуть нас від такого ворога. Ну, але дякуємо також і українським правоохоронцям, які виявляють ось такі випадки, які провадять розслідування. Ну і дякуємо також тим небайдужим українцям, які справді надали великий розголос цій справі. Суспільство тримає руку на пульсі ось цієї корупційної авантюри львівського підприємця. Тож дуже сподіваємося, що її доведуть до завершення і зрештою знайдуть і тих причетних посадовців, які дозволяли, а можливо і ділилися часткою у такій цинічній крадіжці коштів на українських силах оборони.